Пил з кар'єрів та відвалів – одна з найбільших екологічних проблем Кривого Рогу. Аби протидіяти забрудненню прилеглих територій, у рамках програми вирішення екологічних проблем Кривбасу 3 роки тому розпочато комплекс заходів з пилопередушення. Це зрошення водою гірської маси відвалів та забоїв та поливання автомобільних доріг у кар'єрі. Для пилеподавлення в кар'єрі Югука ми приміняємо 5 гідромоніторів на базі автомобілів БелАЗ і також 2 гідромонітори на железнодорожные электротяги для орошения железнодорожных забоев. Ежедневно орошаются днем и ночью в течение смены. Некоторые забои орошаем и по 2 раза. Борются с пылом и на хвостосховище. Постоянно поддерживается определенный уровень воды. Вы это видите в чаше. И постоянно поддерживается определенная замыва, определенная технология замыва шламокарт с целью недопущение пыления их летом в жаркое время и при ветре. Технологические дороги, хвостохранилищ, по которым движется основная масса транспорта, также постоянно увлажняются 2-3 раза в день. Територія, яка найперше потребує зволоження – дороги прилеглих житломасивів. На мікрорайонах Південного та Північного ГЗК такий полив регулярний. Управлінням екології спільно із представниками громадськості, виконкомів районів у місті Рад та Держпродспоживслужби заплановано здійснення протягом травня-червня цього року рейдів щодо належного виконання промисловими підприємствами міста заходів із пилопригнічення, у тому числі заходів із поливу улиць. А також у цьому році заплановано здійснення поливу центральних вулиць міста за рахунок коштів міського бюджету. Мешканці житломасивів вже оцінили ефективність екологічних заходів. Полив нужен, Югока, и не только Югока, город промышленный, надо ухаживать за городом. Не будем этой пылью дышать, да и чище город будет намного. Вот смотрите, у нас дорога идет от шахты, она красная у нас. У нас такая экология, поэтому очень полезно, что поливается. Євген Клусовський, Валерія Косигіна, Олег Каплій. Цей день.